Пенсіонерка Ганна Малиновська говорить, зранку їй треба їхати на ринок, доки не зачинився, або онуків вести до школи. Тому для неї відміна пільг додає незручностей. Ну як до цього можна відноситися? Пенсія. Ну як до цього можна ставитись? Пенсія копієчна. А якщо треба їхати, треба 10 гривень платити в дві сторони. Для пенсіонера це відчутно. Раїса Борисова говорить, за потреби сплачуватиме за проїзд. Я согласна платити, щоб те старе, хоч і я стара, щоб не їздили. Я б їх порозривала, дітка. Надо, не надо, на ЖД. Чого туди їхати, ось в центрі все є. Вони туди за тих 5 копійок дешевше. Хай, щоб платили. За відміну пільгового проїзду з 7 до 10 ранку проголосували члени виконкому Миколаївської міської ради вчора, 31 серпня. Не діятиме відміна у вихідні та святкові дні. Для деяких пільговиків є винятки. Учасники бойових дій, правоохоронні органи, службовці, пенсіонери, які працюють в установах соціального захисту та обслуговують надомне населення, співробітники закладів охорони здоров'я та учні загальноосвітніх шкіл. Категорії продовжують пільговий проїзд. Зранку 1 вересня у пасажирів виникали конфлікти із водіями електротранспорту через карантинні заходи, розповів речник комунального підприємства «Миколаїв Електротранс» Юрій Христенко. Звісно, сьогодні вранці було дуже багато конфліктів в наших водіях через це нововведення, тому що, можна сказати, повідомили вчора, вночі ми розвісили оголошення, через соцмережі також було оголошено, але, звісно ж, всім не вдалося донести цю інформацію. Тож закликаємо містян з розумінням віднестись до даних заходів, не забувати дотримуватися карантинних обмежень. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.